Отець і глава Української греко-католицької церкви відвідав із душпастирським візитом Кропивницький. Зокрема, побував у обласній клінічній психіатричній лікарні. Саме сюди раніше направили одну зі швидких, яку церкві передали вірні з Австрії. Блаженніший Святослав поспілкувався із керівництвом та персоналом лікарні. Є паліативна амбулаторна допомога, виїзна бригада, мультидисциплінарна бригада з надання психіатричної допомоги, також виїзна, це амбулаторно-поліклінічний прийом. Окрім того, ми створили мультидисциплінарну таку психологічну команду, яка повинна співпрацювати з Міністерством ветеранів. Так, ми внесені в реєстр для надання допомоги військовослужбовцям, а членам їх родини. Блаженніший Святослав поділився з медиками планами Української греко-католицької церкви, зокрема у сфері лікування духовних і психологічних ран війни, та попросив у лікарів підтримки. Бо дуже часто, знаєте, от ті люди, які страждають на посттравматичні стресові розлади, чи мають певні проблеми ментального здоров'я, вони мають або упередження, або не знають, як правильно повестися в тих ситуаціях. І здебільшого вони звертаються до священників. І ось тепер, коли ми зрозуміли масштаби цієї травми, ми вирішили на рівні нашого синоду, щоб кожен наш священник пройшов сертифікатну програму такої невідкладної психологічної допомоги. Окрім такої програми, такої перепідготовки нашого духовенства, ми ще мріємо у кожній нашій єпархії мати такий центр лікування ран війни, щоб там можна було зробити доступною психологічну допомогу людям. І очевидно, що співпраця теж і з вами, спеціалістами з ментального здоров'я, я думаю, вона буде ключовою.